Тож сьогодні маємо презентацію про NTLR, досить відомий генератор парсерів. І я думаю, що генератор парсерів то є, власне, якесь таке масло масляне, яке нам відразу підказує, що таке, що це власне то є. Тому що парсери мають дуже велике застосування. Ми парсери можемо застосовувати для того, щоб нашу якусь внутрішню мову всередині аплікації просто виконувати, чи мати якийсь специфічний query language і так само виконувати query нашої спеціалізованої власне мови. Antler використовується дуже багатьма насправді проектами. Це ті, з яких мені здалося знайти, які дійсно використовують Antler. Зокрема, Hibernate використовує Antler для виконання, для парсення SQL запитів. Інші, наприклад, Twitter також використовує для своєї мови запитів. Ну, як бачите, я думаю, що ці всі іконки вам, більшість в всякому випадку іконок повинні бути вам знайомі. Знайомитися з NTLR ми будемо на прикладі практичному, тому що я вважаю, що це є найкращий спосіб відразу так кинутися в роботу, то я вважаю, що це найкращий спосіб щось вивчити. Приклад наш буде полягати в тому, щоб написати аплікацію, яка буде перевіряти вирази булової алгебри. Наприклад, от якісь такі вирази, а дорівнює b, чи a або не a, і то завжди буде дорівнювати true, тільки true. Ну, як бачите, якщо вираз для всіх значень a, для всіх значень змінних не є тотожним, то якщо права-ліва частина не є тотожними, то ми мусимо бачити червоний тут кружечок. Якщо вираз завжди буде тотожний, то мусимо бачити зелений кружечок. Можемо щось написати більш цікаве, наприклад, якщо хтось пам'ятає, то є тільки тут дорівнює. Якщо пам'ятаєте, то є один з законів де Моргана. Ой, ура, працює. Або закон де Моргана працює, або моя програма працює. Тут, щоб інволнути всіх, запитання, який інстімейшн можна поставити на таку задачу? Хто би хотів би сказати свої враження, свої думки? От створити такий простий парсер. Насправді відповідь дуже проста, не буду мучити. Презентація розрахована на 45 хвилин, тому інстімейшн 45 хвилин. І для цього нам потрібно буде дуже простих 5 кроків. Git checkout. Тому що все воно в мене вже є, я просто по тегам буду проходитись. Отож, робота зі створенням парсера з допомогою NTLR починається з створення так званої граматики. Граматика – це є набір правил. Можемо сказати, набір правил тієї мови, для якої ми, власне, будуємо граматику. Ті правила поділяються на два види – правила лексера і правила парсера. Правила лексера – це ці правила, ну, формально, які починаються з великої літери. Ну, власне, так їх і NTLR розпізнає. Правила лексера – це ті, які починаються з великої літери. Правила парсера – це ті, які починаються з маленької літери. Зміст правил лексера в тому, щоб надати нам множину, так би мовити, слів, якою ми будемо оперувати в тій мові, яку буду парсити. Інший термін, який використовують, це токени, тобто правила лексера нам генерують токени. Правила парсера, відповідно, надають якийсь зміст токена. Вони нам вказують, яким чином ці токени можуть бути поєднані в такий спосіб, який нам дасть якийсь зміст. Тобто ми зможемо потім ці правила парсера якимсь чином інтерпретувати вже нашим кодом в нашій аплікації. Давайте поглянемо на наш приклад і спробуємо зрозуміти, які у нас є правила лексера, правила парсера. Тобто, які токени ми маємо? Токени у нас дуже просто, насправді їх не так багато. Це, по-перше, самі змінні, тобто це літери у верхньому літери латинського алфавіту у верхньому регістрі. A, B, C, ну і так далі. Літери латинського алфавіту, символи операцій, такі як заперечення, або, і. Ну і, власне, ми також хочемо, щоб операції можна було писати, тут малося OR, щоб операції можна було записувати звичайним способом.
Тож і все, це є наші декілька правил Лексера. Правило ж парсера в нас фактично є одне. Це є весь стейтмент, тобто це ліва або права частина виразу булавали. Ну, ліва-права частина рівності. Як це перекладається тепер те, що все ми тут поговорили, як це перекладається на граматику NTLR? По-перше, граматика анотується, починається з ключового слова grammar і назвою власне граматики. Назва граматики також повинна співпадати, як і в Java, повинна співпадати з назвою файла, в якому вона міститься. І далі, недовільний, але той набір правил, який нам потрібен. Давайте подивимося, що ми маємо з тими правилами Лексера. Правила Лексера містять або якісь наперед визначені константи стрічкові. Ну, як ми бачимо, для слова для лексеми true ми можемо використати або в true в нижньому регістрі, або можемо використати true у верхньому регістрі. Те ж саме для false, тобто це є знак як або. Тобто усі слова, які будуть у нас, ну, я думаю, що тут pretty straightforward. Тобто всі слова true або true будуть замачені в token true. Те ж саме з false, те ж саме з end, те ж саме з not. Також маємо можливість описати якийсь спосіб, яким чином побудувати той чи інший токен. У даному випадку змінні в нас будуть будуватися з однієї літери латинського алфавіту у верхньому регістрі. Я можу спокійно зробити тут плюсик, і це вже буде декілька послідовність із декількох символів латинського алфавіту у верхньому регістрі. Це все дуже може бути подібним, це все є дуже подібним на регекспи, хоча насправді то не є регекспи. Запис дуже схожий і є подібністю. Але чого тут не вистачає, як в регеспі, наприклад, не вистачає, немає класів, до яких ми звикли. Наприклад, якби я хотів би ще, щоб там були, наприклад, починалося з літери, але далі слідувало там цифра, то того в нас не вийде, навіть якщо я тут захочу записати в лапках одинарних, тому що це є насправді це є escape-символ. Слеш escape символ, а слеш d нема, взагалі не існує символа, escape символа, який би Entler розумів. Для того, щоб описувати якісь інші символи, які нам потрібно, ми, строго кажучи, ми повинні взагалі будь-яку послідовність символів описати от таким чином, як ми описали лексему var. Наприклад, для тих самих чисел ми могли б написати окреме правило Лексера, і тут же знову ж таки, як в регекспі нібито, вказати множину тих символів, які будуть створювати нам числа. Також є можливість вказати якесь правило Лексера, як правило, яке буде використовуватися в інших правилах. Тобто воно саме по собі не буде формувати множину токенів, але в інших правилах Лексера ми можемо це правило використати. Наприклад, якби ми хотіли якийсь телефонний довідник парсити і хотіли би парсити телефонні номера, то ми спочатку б зробили правило Лексера з ключовим словом фрагмент і далі б правило фон в необхідному нам форматі. Далі у нас є два дуже цікавих правила. Це є newline, скорочення NL, newline і white spaces. То є насправді дуже часто такі правила використовуються в граматиках NTLR, як ніби такий собі паттерн. Тут ми бачимо, що також можемо використовувати квантифікатор, як в регекспах квантифікатор. Той символ буде у нас. Тобто, чи в інпут-стрімі символ carriage return може бути присутній або може бути не присутній. Для того, щоб замачити переведення стрічок, які є прийняті в Windows-платформі або прийняті в Linux-платформі. Тому що, як ми знаємо, в Linux-платформі прийнятий просто line fit, а в Windows прийнято два символи carriage return і відразу за ним line fit. Останнє правило Лексера матчить white spaces, тобто пробіл, тут, як бачите, в мене є пробіл, і табуляції. І далі є дуже цікавий запис. Це означає, що всі white space ми будемо просто-напросто пропускати, не будемо з них формувати стрім токенів. Це потрібно для того, щоб
Користувач міг просто-напросто поміж нашими лексемами, поміж тими валідними лексемами, міг просто вбити будь-яку кількість пробілів, табів, і це йому нічого не поламало. Важливо сказати, що весь стрім, який ми будемо передавати потім в парсер, кожен символ, вірніше, кожен символ із стріма повинен бути замачений одним з паралелів лексера. Кожен символ повинен бути замачений. Тобто, якби якийсь символ не замачився, то це ми відразу будемо бачити як помилку лексера. І тепер швиденько до правил парсера. Я буду робити, до речі, мав би сказати це саме початку. Я буду намагатися говорити швидко. Якщо якісь питання є, то ви відразу зупиняйте, відразу задавайте. Буду намагатися на них відповідати. Правило парсера. Очевидно, починається з маленької літери, тому що правило лексера починається з великої, потрібно робити якусь різницю. Насправді, то є такий конвеншн, що правила лексера зазвичай записуються повністю в верхньому регістрі, правила лексера у нижньому регістрі. Навпаки, правило парсера у нижньому регістрі. Правило парсера записується також подібним чином, тільки уже ми в правилі парсера оперуємо більше, відповідно, лексемами, оперуємо готовими токенами. І давайте тут вже будемо до практики. Спробуємо зрозуміти, що ми тут маємо. Тому що з правилами лексера воно зазвичай простіше, з правилами парсера тут зазвичай більше проблем. Тобто нам потрібно розпарсити якісь вирази булавої алгебри. Які це можуть бути вирази? Це може бути просто змінна. Це може бути константа true або false. Це може бути вираз, тобто змінна, і разом з тим якась операція, ще змінна, або знову ж таки константа. Це все ми можемо взяти в дужки і знову застосувати якусь до того всього операцію, знову ж, повинна бути права частина. Тобто, як бачите, тут є якась частина повторювана, і потім частина якась додається, якась до неї. І це все насправді дуже гарно описується рекурсією. І, власне, тут легко побачити, що у нас насправді також є тут рекурсія. І це і дуже важливість NTLR, що NTLR дозволяє нам використовувати рекурсію в правилах парсера. І тут, я думаю, що зрозуміло, що ця можливість нам дуже допомагає от в таких випадках, як ми маємо зараз. Тобто, хвіст рекурсії, фактично, от це кінцеві варіанти, або валідний expression це в нас буде або просто змінна, або просто константа. І потім з таких от простих крайніх варіантів у нас розкручується далі. Ми можемо expression будувати з допомогою, застосувавши зліва expression, справа expression і до нього операцію AND або операцію OR. Ну і, власне, також можемо згрупувати. І знову ж таки, цей згрупований expression буде валідним expression, який може бути використаний знову ж таки до операції. А можна как-то пріоритет цих експрешенів виставляти? Так, от тут зараз важливе питання. Ти правильно все підмітив, тому що якраз це наступний момент. Я от напишу дуже простенький вираз. І от якщо говорити про пріоритети, це я про тут зараз чуть пізніше розповім, що це таке. Тобто ми тестуємо зараз наш от той правило парсера, яке ми створили, ми його хочемо застосувати, побачити, чи ми правильно його зробили. Правило парсера, ну і взагалі парсер NTLR нам формує parse tree. І я думаю, для всіх програмістів куча тексту, вірніше, дерево, це є набагато щось приємніше, ніж куча тексту. Дерево можна обходити в ширину, можна обходити в глибину. Я думаю, що кожен програміст повинен раз в житті обійти дерево в ширину і дерево в глибину. І от ми маємо таке наше дерево з нашого виразу parse tree. От якщо говорити про пріоритет операцій, як бачите, операція i, хоч вона вказана по послідовності нашого виразу вказана другою, але насправді вона виконається першою, тому що вона виконується операція i виконається, вірніше, операція or виконається над результатом операції i. Ну, власне, що нам потрібно, якщо враховувати пріоритет операцій логічних. Тобто ми якось так неявним чином отримали те, що ми хотіли. Зрозуміло, що це не від того, що
NTLR знає булеву алгебру, і він знає, що AND потрібно вставити першим, ніж OR. Це все тому, що правило, тому що опція, це є, фактично це є опції для правила лексера, для правила парсера. Це все тому, що опція з операцією AND в нас просто перша, ніж опція OR. Зрозуміло, якщо я пересуну не так. Пересуну, зроблю операцію OR з більшим пріоритетом. Таке враження, що на цій клавіатурі ті символи десь в іншому місці розміщені, ніж в мене. Якщо я зараз зроблю і перегенерую нашу обгортку, то операція OR тепер має вищий пріоритет. Тобто з цього можна зробити висновок, що є пріоритет в опціях, якби в гілках, це фактично можемо вважати, що це є іфами для правила парсера. Тобто тут маємо пріоритет. В який іф буде, яке опційне правило буде першим, те правило буде застосовуватися першим, а вже інші наступні будуть намагатися от розпарситись. Далі, тут я зараз відміню. А я правильно розумію, що такі конструкції дужки мають найнижчий пріоритет? Так. Ну, в нашому випадку тут у нас це повністю влаштовує. Чому це в нас повністю влаштовує в цьому випадку? Тому що дужки не мають однозначності. Якщо ми поставимо дужки, наприклад, ми поставимо дужки от таким чином. Дивіться, зараз ми маємо той вираз, який, тобто як без дужок, ми маємо все правильно, операція і перший має пріоритет. Якщо ми додаємо дужки, то цей вираз не можна, ну, з допомогою оцих от правил, які тут описані, хоч дужки мають нижчий пріоритет, але тут просто немає двоякої інтерпретації. Дужки – це валідний експрешн, і ми його точно повинні замачити першим. Ну, це що... Тут просто ясна річ, що Ентлер того не розуміє про булеву алгебру. Він просто виконує ті правила, які ми йому записали. І ті правила, вони точно відображають нашу логіку, яку ми маємо в голові. Тому тут дужки, вони в кінці, вони в кінці, але вони роблять ту роботу, яку нам потрібна. Це так, тому що немає двоякої інтерпретації. Бо якщо я дужки забираю, то тут якраз таки є двояка інтерпретація. Оця двояка інтерпретація, вона виникає з цих двох правил. Що замачити першим? Е? Чи замачити... Бо це є валідний експрешн, це є валідний, ну, по тих правилах, які ми описали. Це є валідний експрешн. Який з них замачити перший? Замачити перший той, який має порядок перший. Ну, от така от особливість. Порядок самих правил парсера не має значення, тому що explicitly виконуємо якесь певне правило парсера, і вже з нього далі відбувається розгортання інших правил парсера, якщо ми використовуємо їх в тому, яке ми виконали. Наприклад, в цьому випадку ми використовуємо правило парсера constant, яке також є просто опція або true, або false. Щодо правил лексера, тут трохи цікавіше, тому що найкращий варіант – це щоб правила лексера або токени наші не перетиналися. Тобто ту множину токенів, які формує одне правило лексера, було б дуже добре, щоб не формувало інше правило лексера. Насправді... Це знову ж таки пов'язано з тим, щоб ми мали не двояку мову, яку ми хочемо розпарсити. Зрозуміло, якщо ми маємо якусь таку мову, яку ми хочемо парсити, але там присутні якісь неоднозначності, які можуть, тобто якісь є послідовність символів, які ми можемо подивитися і можемо зрозуміти одним чином, а можемо зрозуміти зовсім іншим чином. Бо тому, що там є верхній контекст, там місяць в якійсь фазі, чи ще якісь такі інші речі, які не є чітко описані в нашій тут в послідовності символів, то зрозуміло, що то не є застосована просто річ для парсення. Що робити? Отут важливе питання, що робити, коли є двоякість? І як з тим боротися? Двоякість мається на увазі двоякість в лексемах, в токенах. Наприклад, зараз у нас змінні, це є просто одна літера в верхньому регістрі латинського алфавіту. Якщо ми захочемо мати декілька літер для змінних,
У порядку це зараз буде все гаразд. От в нас, як бачимо, розпарсилося все гаразд. Я тут зроблю end, тут зроблю or. Вираз нам розпарсився точно таким самим чином. Якщо ж ми перекинемо неправильно, зрозуміло, що неправильно, якщо ми перекинемо це в саме верх правило, варто на expression на замачує насправді тільки один вираз. Ей, тому що or і and стали у нас змінними. В зв'язку з тим, що зміни в нас описують таке правило, яке підходить і під and, і під or, і під not, але var має більше порядок, більше пріоритет. Тобто, що я тут хотів зауважити, що є важливий пріоритет в опціях для правил парсера, і є важливий пріоритет в правилах лексера. І потрібно намагатися або будувати, якщо ви маєте можливість будувати самостійно вашу мову, якщо це щось нове, якщо ви будуєте її з нуля, наприклад, хочете ту ж саму свою query language придумати, то ви повинні для початку, ну, повинні, бажано, тому що це зекономить вам потім кучу часу, ви не будете вигрібати якісь такі неправильні лексеми, які вам замачилися. Ви очікували, що замачиться одна річ, а замачили зовсім інша, тому що вони мачать одну ту саму, ну, власне, одну ту саму послідовність символів. Таку маємо особливість. А ще питаннячко. А як зробити однаковий пріоритет для операцій? От у мене, ну, якщо брати алгебру, там плюс-мінус. Можна зробити двома способами. То є фактично от плюс-мінус і такий калькулятор собі, то є приклад в книжці, яку написав автор NTLR. Книжка називається NTLR Definite Guide, я хотів сказати, але напевно то буде не guide, там інше слово. Ну, власне, то вона гуглиться, тому що чи не єдина книжка по NTLR, тим більше, що вона повністю описує NTLR. І там просто для множення і ділення одне правило парсера. Так само для додавання одне правило парсера, і вони просто-напросто розміщені один під одним. Таким чином досягається те, що множення ділення, воно має вищий пріоритет, ніж плюс і мінус. Можна робити іншим чином. Наприклад, ми тут бачимо ключове слово skip, це буде скіпати от ту лексему. Ще є інше ключове слово, насправді, яке я зараз не можу пригадати, яке нам дасть можливість, тобто, його перенаправити якусь лексему в іншу лексему. Тобто ми могли би створити лексему для плюса, створити лексему для мінуса, і далі їх обидва перенаправити в ту лексему, яку нас вже буде цікавити, плюс-мінус. Дякую. Отож, то є такий заготовка для нашої граматики, яку ми далі будемо трохи розширяти, але це для початку. Далі ми подивимося, як цю граматику можемо ми використати, щось зробити з нею корисне, тому що наразі ми нічого корисного не зробили, так просто поговорили. Результатом парсера, результатом виконання роботи NTLR є дерево, parse tree, яке ми потім повинні якось вже інтерпретувати. Тобто це наша вже робота, потім інтерпретувати те дерево і надати йому якусь цінність, ту, що нам потрібна. Ну, в даному випадку ми будемо їх евалюейтити, ті експрешени. І тепер зараз якраз час розказати трохи більше про саму обгортку NTLR, тому що це маємо зараз один файлик граматики. І якщо говорити про сам NTLR, NTLR – це тулза, яка складається з двох частин. Перша частина – це, власне, називається тул. І друга частина – це є runtime. Tool – це Java-аплікація, це джарка, яку ми виконуємо з допомогою командної стрічки, тобто java-jar, і далі купка command-line параметрів. Ми віддаємо йому файлик з граматикою, і Tool формує нам купку класів або якихось інших файликів, які розуміє runtime.
Тому що рантайм насправді для Antler може бути не тільки для Java. Наразі є Java, C-Sharp, JavaScript, Swing, той, що від Apple, Swing, Python і Go, якщо я його ще раніше не назвав. Тобто Antler це розпочинався з світу Java, але насправді рантайм вже генерується для декількох мов програмування. Можна сказати, для найпопулярніших, напевно, мов програмування. Можемо це все робити з допомогою от консольної утилітки, але насправді зручніше набагато користуватися якимись, по-перше, гуальними штуками. Отут є плагін для. Я користуюся, наприклад, плагіном для ідеї, тому що, власне, користуюся ідеєю кожного дня і. Я використовую плагін для ідеї. Є, звичайно, плагін для Eclipse, навіть ціла IDE для NTLR для Eclipse. Мене повністю влаштовує той плагін NTLR V4 Grammar Plugin. BFO. Що цей плагін дозволяє робити? Дозволяє, власне, тестувати наші граматичні правила, бачити їх відразу результат виконання. Якщо якісь там ерори в наших правилах, то тут є от результат виконання тієї консольної команди Tool Output. Для разом з тим цей плагін ми не можемо використати в якихось CI environment-ах. Ми не можемо згенерувати нашу обгортку джавішну, яку нас цікавить, обгортку для рантайма. І для того хороші люди нам створили плагін для плагіна для Maven. Так здається, що є ті плагіни для всього, що є в житті. Є плагін, який генерує от обгортку для рантайма. Бо рантайм в Java це знову ж таки це також джарка, яку ми потім як dependency затягуємо. Ну і далі використовуємо. Так, тут плагін в мене десь підключений, звичайно, і плагін тут в мене підключений. Плагін має всього-навсього, NTLR плагін має всього-навсього дві голи. NTLR 4, який виконає тул, і help, який просто виведе help. У мене, як бачите, плагін цей зав'язаний на Maven Face Generate Sources, тобто все, що я буду робити після Generate Sources, буде генерувати необхідні от класи для рантайму NTLR. Зараз ми, власне, це і зробимо. Тобто я роблю просто MVN compile. Хоча в мене немає ніяких так дивно compile робити, коли немає жодного source коду, але насправді це генерує мені класи. Це генерує класи для NTLR рантайму. Як бачимо, тут є їх купка тих класів. І ми їх будемо помаленьку розбирати, будемо дивитися, що вони, який зміст того чи іншого класу. Перші два класи це є парсер і лексер. То є класи, власне, які виконують наш парсер. Тобто то є фактично імплементація нашого парсеру. Імплементація з допомогою, звичайно, рантайму Antler. Тому що тут є частинка, яка відповідає за нашу граматику, і в самій джарці потім Antler є логіка, яка виконує вже, так би мовити, грязну роботу, яка виконує пошук тих всіх лексем, і далі формування стріма з нього, і так далі. Тобто, рухаємося до наступного. Рухаємося до наступного пункту. Вже виконання в самого парсера. Є проста. Окей. Як бачите, ідея нам підсвічує відразу парсер метод червоним. Це дуже добре, тому що я змінив правила граматики. І відповідно потрібно перегенерувати нашу обгортку, ті класи, які от генеруються. Тому це зручно використовувати. Тому зручно плагін Maven використовувати. Кожен раз, коли змінюється правило парсера, ми просто запускаємо Maven, перегенеровуємо нашу обгортку і просто щасливі. Те саме робить і CI. Тобто, от бачите, наш парсер це от, власне оцей клас, який згенерував нам NTLR tool. Наш парсер буде містити методи, які будуть називатися точно так само, як наші правила парсера. Тобто ми з допомогою тих методів, які містяться в парсері, ми викликаємо наші правила парсера. Ці правила парсера будуть
генерувати нам контекст парсера. Іншими словами, краще сказати, що будуть генерувати нам parse tree. Тобто, якщо я викличу метод expression і йому передам якусь стрічку, яка є валідним expression, то він нам якусь модельку от такого ж дерева нам згенерує, віддасть нам як instance класу. Так само я маю тут от якесь нове правило init. Правило init нам буде генерувати от ці parse дерева для декількох експрешенів, які розділені просто новою стрічкою. Це є також, от, як бачимо, експрешен, потім знову є група. Група починається з символа нового рядка. І далі знову ж таки валідний експрешен. Це є також дуже такий часто використовуваний паттерн в NTLR для того, щоб описати якусь таку множину, яка має обов'язково один елемент, далі роздільник і... Тобто це фактично це правило, яке описує один або більше елементів. Трохи дивно, тому що один або більше елементів ми могли б написати плюс і собі радіти з того, але насправді ми могли б описати плюс, але тоді б нам треба було додати якусь таку опційність до newline. Тому що newline може бути тільки починаючи з другого елемента. Ну, власне, то такий дуже clever way описати ту опційність, як на мене. Так, давайте протестимо те правило, що воно нам буде матчити. Воно нам буде... Тут я x зроблю. Ну, як бачимо, що те правило нам матчить. Також, знову ж таки, це буде дерево, тому що ми викликаємо... Один раз ми викликаємо правило init, і, ясно, коренем того дерева буде один раз init, але вже далі у нас буде фактично ліст з тих експрешенів. І от наша ця проста... аплікація консольна прочитає input... Точно такий самий input з System Input і нам дасть якесь дерево в вигляді стрічки. X of Ctrl D. Такий вивід, який нам дає дуже мало корисної інформації. Насправді тут більше корисної інформації те, яким чином запустити нам того парс, яким чином запустити нам власне парсер. Для цього потрібно три простих кроки. Перше, сформувати input stream. Сформувати input stream з символів чи з ну, власне, input stream, який потім буде, який ми потім передамо в лексера. І власне лексер, отут ці два рядки, це формує, ці два рядки, вони пізніше сформують нам стрім токенів. І, власне, парсер вже буде обробляти стрім, тобто парсер буде надавати якийсь зміст, буде формувати дерево із стріму токенів. Тобто, відповідно, тут трохи стає трохи зрозуміла логіка роботи ентлера. Ентлер для початку, тобто ту послідовність символів, яку ми йому віддали, Enter для початку будує з неї стрім токенів, не надаючи ніякого змісту тому. Тобто послідовність токенів якусь намагається відбудувати, і вже пізніше із тих токенів відбудовується і наша перстрім. Ну, таким чином, звичайно, що просто як стрічка перстрі нас дуже мало цікавить, нас взагалі воно не цікавить, і тому Enter має дві можливості, як обходити те дерево, як його обробляти і, власне, от його інтерпретувати тим чином, яким нам потрібно. Про першу можливість, вона трохи, як на мене, трохи є простіша, то я скажу, це є listener. Ну і далі забігаючи visitor наперед. Що це? Власне, я думаю, частково із назви трохи listener, трохи зрозуміло, що то є. Тим більше, якщо ви працювали з UI-ними фреймворками, там JavaFX якийсь, чи Swing, там лісенери повсюду. Є і в інших місцях, звичайно, лісенери. Я зараз розділю екран на дві частинки, то буде дуже так видно. Якщо з однієї сторони ми дивимося на лісенер, з іншої сторони ми бачимо граматику, то лісенер нам дозволяє можливість просто отримати нотифікації при обході дерева. Тобто якась зовнішня штука нам буде дерево обходити, і при
При тому, коли дерево буде обходити, при тому, коли заходить в якусь ноду і виходить з ноди, нам буде тригеритись callback, і ми далі повинні з тим самим зробити. Тобто тут чітко такий обсервер паттерн і. Ну, насправді мені тут мало що хочу додати. Просто дерево обходимо. Дерево обходиться в глибину, тобто ми заходимо в ліву гілку, заходимо максимум в ліву гілку, потім виходимо з лівої гілки, заходимо знову ж таки, ну, по гілках обходимо і по кожній ноді, в яку ми заходимо, ми викликаємо Enter. Коли виходимо з ноди, викликаємо. Тобто оці, наприклад, Enter init, exit init виконується один раз, тому що init нас буде обов'язково, якщо ми виконуємо правило парсера init, то вони будуть, ці ноди будуть одна тільки, це буде корінь дерева. Таких нод може бути декілька. Ну і, власне, таких також може бути декілька. Також є, як бачите, цей класний інтерфейс з бібліотеки Antler. Є декілька інших методів, які є найбільш цікавіші. Ну, найбільш цікавими є такі от інтерфейси. Так, я користуюся ліцензійною, це просто мій інший користувач для презентації. Тут просто демо-версія. Є ще два важливих методи: Enter every rule і exit every rule. Також корисно, в багатьох випадках ними корисно їх використовувати. Це все дуже добре, але у нас насправді є трохи проблемка, тому що якщо ми перенесемо до нашої задачі, нам потрібно інтерпретувати логічні вирази, і в нас логічний вираз насправді описаний зараз одним правилом, який містить забагато насправді інформації, і в методі уявляємо собі, що ми отримали якийсь контекст, ми отримали контекст, тобто уявляємо собі, що ми отримаємо з того контексту всю необхідну інформацію, тобто що там є в тому правилі, от маємо правило там Enter Expression. Це сюди насправді передається дуже багато інформації, тому що ми бачимо занадто багато. Ми бачимо всі операції, які можливі, і то буде дуже насправді. Не сказати важко, буде просто код виглядати негарно. Ми повинні все ж таки прагнемо до того, щоб код був красивий, можна було його роздрукувати і якось там рамку закинути, чи ще якісь такі інші речі, хто що йому подобається. Тому Antler має, щоб от. DL visit, якісь такі, має можливість для опцій в правилах парсера призначати мітки, і відповідно в згенерованому лісенері ми вже будемо мати не просто метод enter init, ми будемо мати enter кожна мітка. І як, ну, тут я думаю, що це дуже чітко зрозуміло, що коли ми маємо кожен метод, коли ми входимо в і або входимо в or, це вже набагато простіша задача, тому що ми в цьому методі маємо вже більше інформації. І код просто буде простіше, нам не потрібно ifів, як мінімум. І так, ну, таким чином. Тобто перегенеруємо, щоб так не бути голослівним, я перегенерую це все діло, compile. Перегенерувався, от на кінець-то апдейтнувся інтерфейс, і, як бачите, все те, що я сказав. Звичайно, наслідок того, якщо генерується метод для кожної опції, для кожної мітки, то є така вимога, що якщо ми маємо хоча б одну мітку для опції правила парсера, то ми потрібні поставити мітки для всіх правил. Навіть якщо вони не мають змісту в якомусь нашому випадку, у нас все одно будуть ті методи різні. І ми вже далі, маючи ті різні методи, вже далі в коді просто викликаємо якийсь такий один спільний метод, який буде мати зміст для тих двох, для обидвох тих опцій. Тобто тут таке обмеження зрозуміло, як на мене, то дуже чітко зрозуміло, чого те обмеження є. Так, от з допомогою, ще одна штука про лісенер.
Listener, як ми бачимо, це є інтерфейс, і Antler нам надає таку, разом з тим, з генерацією лісенера, генерується нам також вже клас BaseListener, який імплементує BaseListener, який імплементує Listener і надає нам просто порожню імплементацію для всіх методів. Знову ж таки, для нашої зручності, якщо нам в нашому Listener, для нашого випадку, не потрібно отримати нотифікацію для всіх можливих випадків, ми якимось чином знаємо, що це правило не буде генерувати ті всі можливі якісь можливі гілки дерева, які тільки можливі варіанти, які можуть бути, або вони в якихось нам випадках не є релевантні, то ми екстендимо вже готовий, ми екстендимо вже клас BaseListener і, власне, тоді для нього пишемо імплементацію тільки тих методів, які нам потрібні. От тут та ж сама проста консольна програмка, яку ми раніше запускали, там, яка нам надрукувала дерево у вигляді стрічки, ми зараз її запустимо. Подивимося, як з допомогою Listener ми те ж саме дерево можемо, наприклад, побудувати. Тут я напишу якийсь трохи більший вираз. A, B, and C. Знову line fit. Ну, таким чином, як на мене, воно виглядає трохи, ну, як мінімум більш зрозуміло, ніж попередні там з тими лісп-лайн, таким вигляді ліспа, дужки, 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 дужок багато не буває. Зараз подивимося, як ми таким, як це ми будуємо, і взагалі, як там, то, як можна користуватися тим лісером, яка є простіше застосування. Для початку давайте подивимося, що ми тут робимо. Тобто до цього моменту це все було те ж саме, що ми раніше робили. Далі ми створюємо Walker, який насправді нам надає так само либо NTLR, Runtime. І Walker буде обходити дерево, викликаючи нас Listener. Тобто, ну, відповідно, ми от в методі Walk ми передаємо інстанс Listener, і вже вся логіка, яка нам потрібна для, для тієї чи іншої задачі, ми вже її запускаємо в Listener. Ну, і передаємо і Listener, і три, які обходити. В самому ж лісенері, наприклад, якщо ми хотіли б таким чином надрукувати дерево, в самому ж лісенері ми при відвідуванні якоїсь, ну, при відвідуванні якоїсь ноди друкуємо стрічку, що ми зайшли в цю ноду. Коли виходимо з якоїсь ноди, друкуємо, що ми вийшли з цієї ноди, ну і разом з тим рахуємо, на якому зараз ми рівні, от, просто в тих generic правилах. Так, де то вона в мене є. Enter every rule ми додаємо наш поточний рівень, потім, коли ми виходимо з кожної ноди, ми віднімаємо той рівень і таким чином друкуємо. Таке питання, можливо, виникло у вас, навіщо, для чого тут є той Enter і є Exit? Listener дуже корисно користуватися в випадках, коли потрібно, коли, наприклад, такий use case ми будуємо якийсь, ну, наприклад, можна було б ту ж саму логіку будувати з допомогою Listener, маючи стек, і коли ми виходимо з, ну, просто в цьому випадку, напевно, просто коли ми заходимо, виконуємо якусь одну операцію, коли виходимо з ноди, ми виконуємо якусь іншу операцію. Наприклад, зі стеку ми витягуємо ці дві зміни, коли будуємо, наприклад, вираз OR. Ми маємо в стекові дві зміни, тому що дерево обійшлося вже, і коли виходить, коли ми будемо виходити з ноди OR, то ми будемо в стеку вже мати, попередньо, звичайно, ми в стеці ми вже покладемо в правилі exit var, ми покладемо в той стек вже готові моделі для змінної, і тут ми із стеку виймемо, верніше, ну, в exit, правилі в exit, ми виймемо ті дві зміни, побудуємо валідне правило OR, якусь модельку, якийсь інстанс, який буде нам відображати те правило OR, знову ж таки покладемо їх в стек, і далі це все, от така от, обхід дерева нам буде оперувати і стеком, і в кінці кінців ми побудуємо з допомогою Listener, ми побудуємо той вираз, який нам потрібний, буловий алгебра вираз.
То є таке трохи не дуже проста, така не дуже проста, по-перше, для імплементації штука, і потім її читати вона не дуже буде явна, не дуже буде зрозуміла. І з допомогою іншого механізму, який нам надає Antler, от нашу задачу, тобто побудувати якусь річ з виразу. Насправді простіше і виглядає потім, як на мене, код більш частіше. Та річ, це є візитор. І тут самої назви також, знову ж, я думаю, зрозуміло, що це є імплементація також, чи як не імплементація, використання візитор інтерфейса. Знову ж бачимо якісь зараз методи, які відображають правила парсера. Тільки є відмінності в тому, тобто подібність в тому, що також маємо купку методів, які відображають правила парсера. Відмінність в тому, що у візіторі ми вже самі керуємо, яким чином ми хочемо обходити дерево, яке нам потрібно. Тобто ми самі керуємо обходом дерева. Перша відмінність і друга відмінність в тому, що visitor це є generic інтерфейс, і кожен з методів visit він повертає результат, ну, власне, той тип, яким ми будемо generify цей інтерфейс. Тобто таким чином, що visitor фактично виступає в ролі такого собі білдера. Ми викликаємо метод visit, передаємо йому parse3, і от Antler visitor нам в кінці кінців повинен збудувати той інстанс, який нам потрібен. Також, як бачите, тут є візит один раз, немає візит. Як раніше було в лісенері, заходимо до, виходимо до. Ну, це все насправді тому, що ми викликаємо візит самостійно. І в методі візит ми маємо можливість самі додати, ну, в коді ми маємо можливість просто спочатку методу візит, з самого початку методу, додати якийсь код, який ми хотіли би бачити, той, що раніше був в лісенері, Enter, і в кінці методу додати як той код, який би був в Exit. Так, давайте зараз, от бачите, як є візитор, тут вже ясна річ, що я підвожу під таку думку, що ми повинні використати тут візитор, та повинні, бо того, що я його використав, і що ж у нас немає ніякого іншого просто варіанту. Нам тут, як бачите, є generic інтерфейс, нам потрібно вигадати якусь таку сутність, яку ми повинні потім відбудовувати, от, власне, візитором. І насправді ця сутність, це є дуже, в нашому прикладі, дуже вона легко вигадується, тому що, щоби обрахувати результат, рівності, чи рівні, чи два вирази, чи не рівні, нам насправді потрібно знати дві речі. Перша річ це які зміни є в виразі. Тут, наприклад, в лівому виразі є зміна А, і в правому виразі є зміна Б. Нам це потрібно знати для того, щоб потім проітерувати всі можливі варіанти булових значень, які може набувати та зміна, власне. Перша річ, всі зміни нам потрібно знати з виразу. І друга річ, яку нам потрібно знати, це яких значень буде набувати той вираз, якщо ми дамо певних значень от всім тим змінам, які є в зміні в виразі. Тут, якщо якісь є запитання, поки я буду набирати ті команди, то welcome. От те все, що я сказав, це маємо модель нашого виразу булової алгебри. Ну і власне тут маємо всього-навсього два методи, чи для інтерфейсу, можливо, це навіть і багато, два методи, які повертає список змінних і має можливість повернути нам буловий результат, якщо ми йому віддамо мапу з змінними та значеннями, які ці зміни приймають. Звісно, variable це також є expression.
Variable – це є expression, який, коли ми запитаємо у variable поверни нам список змінних, він нам поверне set з однієї, ну, власне, з однієї змінної, яку він сам і має. Проевалюєтити цей variable також дуже просто. Ми шукаємо в тій мапі з параметрами, які нам передали, ми шукаємо це значення і повертаємо це значення з мапи. І, власне, маємо ще от, так само термінальні от такі от вирази, як константи. З константами все ще простіше, тому що, так, тут абстрактний клас. З константами все простіше, тому що вони змінних взагалі не мають, і значення в них взагалі одне єдине, незалежно від того, які параметри передали. І от починаючи з такої бази, в нас є далі бінарна операція. Тобто це якби це абстрактний клас для операцій AND і OR, як бінарна операція, тому що в нас з одиничками нуликами, тому що два операнти. З одиничками нуликами, якщо я не помиляюся, це таки bitwise операція. Отож, бінарна операція має два операнти. Тут generic, не generic, а метод, який спільний для всіх бінарних операцій, буде повернути список операцій. Це взяти операції, які зліва є, повернути список змінних. Взяти всі зміни, які є зліва, взяти всі зміни, які є справа, їх об'єднати і от цю всю радість повернути. Я думаю, що тут з моделькою зрозуміло. То ми будемо рухатися, бо все-таки нас більше цікавить Antler. І ми тут трохи зупинимося, подивимося, як з допомогою візитора ми будемо будувати нашу модель того виразу. Тобто, от маємо візитор, він так само, як і в випадку з лісенером, ми маємо інтерфейс візитор і маємо так само base візитор, готову імплементацію того ж інтерфейсу. І більше того, в цьому випадку він екстендить абстрактний parse-tree візитор, який нам також надає Antler Liba і має деякі, тобто поза самим інтерфейсом візитором, він має декілька корисних методів, тому тут в цьому випадку ну, дуже рекомендовано все ж таки використовувати не чистий інтерфейс, а просто екстендити той клас, який нам згенерував Antler. Отож, маємо візитор, який ми як параметр типу вказали наш експрешн, який ми будемо відбудовувати. При відвідуванні кожної з нот нашого дерева ми будемо власне будувати інстанс того класу, який відповідає за ту чи іншу операцію булевої алгебри. Наприклад, при відвідуванні ноди, яка відповідає за OR, як бачите, ми тут самі спускаємося в ліву гілку дерева, ми самі спускаємося в праву гілку дерева, тобто ми викликаємо visit, який в кінці кінців, тобто visit це є вже метод abstract parser, тут він той метод буде дивитися, який є контекст. Це фактично також є parse-tree, тобто під дерево. Буде дивитися, який є контекст цього дерева, і буде викликати той відповідний метод з нашого набору, який буде відповідати тому тій ноді, яку ми передали. Як на мене, тут трохи тут заплутаними словами я це все і сказав, але просто з іншого боку, тут дуже простий код. Заходимо в ліве дерево, з нього будуємо абстрактний той експрешн. Заходимо в праве дерево, будуємо експрешн, з нього вертаємо новий інстанс. В цьому методі ми, звісно, не знаємо, який то буде експрешн. Чому? Тому що абстракт parse-tree вже вирішить за нас, який потім йому метод викликати. Якщо це було, наприклад, якщо це був вираз OR з двох простих variable, то при вході в гілку в ліву гілку нам в кінці кінці буде викликаний метод visitvar, який викличе простий код, побудувати новий інстанс класу variable. Variable з назвою, тут ми вже просто витягуємо текст власне з того parse-tree, тобто все, що є всередині цієї ноди. Так само права гілка. І це все для інших операцій, для бінарної операції, AND так само для
операція заперечення все простіше, тому що ми просто маємо той контекст. Ну, ти просто трохи зробив іншим чином. Хоча я так підозрюю, що тут все спрацювало би, якби я зробив би. Я зробив іншим чином, тому так. А, тому що операція ні може бути застосована. У мене якраз таки з операцією ні, тут цікавий такий момент. Якщо хтось захоче операцію. З операції ні, в мене якраз таки виникали неоднозначності, тому що, наприклад, якщо я писав такі вирази, як в дужках ні, а і б, то тут така виникає неоднозначність, як операцію ні можна застосувати до. Ну, в тій версії правил, яка мене була попередня. Операцію ні можна застосувати до виразу а, або можна застосувати до виразу. До всього до expression. Бо в мене було щось подібне, що тут not expression якась така була в мене. Якісь такі в мене були правила, як not expression. І так як це є валідний expression, і просто зміна є валідний expression, то Antler генерував мені неправильне дерево. В зв'язку з тим, спеціально для заперечень я змушений був викинути оці дужки, які ви бачили спочатку, я викинув їх в окреме правило групу, і тоді вже правило заперечення у нас застосовується або до змінної, або до групи, або до константи. І тому, ну, простим чином мені вдалося ту отаку неоднозначність в правилах парсера позбутися. Неоднозначність в правилах це якраз в парсері це якраз таки найбільша біда, з якою доводиться от боротися. Так. Та власне тут і питання за те, чи все зрозуміло, чи є якісь питання, чи можливо кому щось цікаво з візитором, бо є ще одна річ з візитором, і далі ми практично будемо зараз. Тут дуже цікаво, насправді ще є одна річ, що я говорив, ми самі обходимо дерево. Ніби не видно, як ми те дерево обходимо, але от викликами оцих от методів це є фактично обхід дерева. Тобто ми викликаємо метод visit з abstract tree parser. І це і є. Це і таким чином ми обходимо дерево. І більше того, коли ми вже в операції OR, ми самі виконуємо обхід, і нам не потрібно, щоб abstract parse tree далі нам за нас виконував той обхід дерева. Я так плавно підвожу до такого особливого методу, який нам надає, власне, той base visitor нам надає метод, чи все-таки це метод abstract parse tree, метод shouldVisit nextChild. Цей метод викликається при обході дерева кожного разу, коли викликався метод visit, якийсь певний конкретний для певної конкретної ноди, і Antler хоче виконати обхід child нодів. Що я тут хочу сказати, це те, що ми тут самі, от викликаючи оці два методи visit, ми самі виконуємо обхід child нодів, і нам вже немає змісту після того, як abstract parse tree зайшов в ноду OR, нам немає змісту, щоб abstract parse tree знову ж таки заходив в всі ті child ноди, які містяться під нодою OR, тому що ми вже це самі зробили, от викликавши ці два методи. І щоб це сказати abstract parse tree, ми повинні перевизначити метод shouldVisit nextChild якимось таким чином, щоб це все було зрозуміло для нас, тобто ми повинні це перевизначити, можливо, якісь повинні додати якісь приватні філди тут. Ну, в нашому випадку це дуже просто. В shouldVisit nextChild передається результат, який отримався після відвідання тієї чи іншої ноди. Тобто ми відвідали ноду. Після відвідання ноди в нас буде, тому що викликався метод, після відвідання ноди у нас обов'язково викликався метод visit. Чи ми його перевизначили, чи ми його не перевизначили, він обов'язково викличеться, бо якщо ми його не перевизначили, то він поверне просто-напросто null. Дефолтна імплементація. І відповідно, тут все дуже просто. Якщо у нас вже якийсь є результат, якщо ми його вже відбудували, то нам в дитячу ноду не потрібно заходити.
таким чином ми забезпечуємо те, що по дереву насправді обійдемо тільки один раз. Без цього методу ми б дерево обходило кожен раз. Кожен раз декілька разів, не зрозуміло скільки, тому що під вирази ноди мусять мати складні вирази. Тобто кожен раз, коли відбудується якась бінарна операція, ми входили б і потім знову, знову, знову і знову. Цей метод нам забезпечує те, що ми обійдемо от наше дерево точно один раз. Тому що коли вираз збудований, ми його вже більше не будуємо. Відповідно, з візитором запускається вся магія запускається ще в деякій мірі навіть простіше, ніж з лісенером. Хоча дуже подібно насправді так само, як і раніше. Відбудовуємо стрім, відбудовуємо токен, лексер, все те саме, що і раніше. Викликаємо метод парсера, який нас цікавить. Це вже новий метод парсера в statement, який дуже простий, тобто зліва в нас expression, справа в нас expression. І кінець файлу. Так. Викликаємо метод парсера, який нам поверне дерево парсера. Тут бачите, раніше ми використовували не generic, а просто інтерфейс, який описує всі дерева парсера. Тут вже ми використовуємо більш конкретну імплементацію parse3. Це parse3, яке буде відповідати за контекст правила парсера statement. Тобто. От отримавши цей контекст, ми з допомогою нашого візитора, який відбудовує expression, відбудовуємо лівий expression. І також відбудовуємо expression правий. Отут дивіться, так дуже цікаво, можливо, яким чином, тобто яка теж це магія, чому це так відбувається, і, ну взагалі, чому нулик нам дає лівий expression і одиничка дає нам правий expression. Тому що в parse3 має фактично, parse3 ми можемо як розцінювати. От ми як з два методи, тобто statement без параметрів нам поверне метод правильніше так сказати, метод парсера без параметрів поверне нам одне parse3. Відповідно з тим контекстом, який має зміст для того parse3. Правила парсера. Якщо ми використовуємо його з параметром числовим параметром, то це повернеться нам значення з ліста. Фактично цей expression в цьому випадку буде нам парсити ліст. Ми знаємо, що цей ліст буде обов'язково містити два елементи, тому що таким чином у нас написане правило statement. Там є тільки два правила, всередині правила парсера statement, на ісі є два правила expression. Відповідно, правило statement побудує нам дерево, якщо ми дерево з контекстом, в лісті якого буде лише два елементи. От тому 0 дає нам ліве дерево, одиничка дає нам праве дерево. І теж майже остання презентація, тому що вже у нас є готова аплікація, яка нам, наприклад, і не А, то буде завжди true. Точно. І якщо щось трохи складніше, знову ж таки, та все. Тут, щоб мені зберегти хороше лице, треба зараз сказати, що це все задумувалося, і так воно повинно бути. Насправді, так воно є. Давайте подивимося, що ми отримали. Ми отримали, по-перше, stack traces, і, по-друге, це є system error output, тому що, бачите, ідея показує його весь червоним. Оцей червоний system error output, це є output з парсера,
коли парсера або лексера, коли парсер чи лексер не може замачити той input stream, який ми йому передали. Тобто він не парситься тими нашими правилами. Це вже, звичайно, помилка нашої аплікації. Це сталося, коли от в той момент, коли в мене був неповний вираз, і насправді справа вираз не розпарсився, тобто тут був null, і десь там пізніше в кінці в аплікації просто крешнулося з null pointer exception. От насправді про помилки, про оброблення помилок в Antler треба розказати, тому що це дуже. Antler вміє гарно обробляти помилки, і це його сильна сторона в плані в тому, що якщо Antler зустрічає якийсь помилковий от input, Antler дуже гарно просто відновлює контекст, і в багатьох дуже випадках ця фіча то фактично буде killer фічою. От для саме застосування Antler, порівнюючи з тим, щоб писати свій парсер. Наприклад, от якщо я щось тут зроблю зовсім неправильне, то так, ми маємо помилки парсера, вірніше, не помилки лексера, тому що ці токени не вдалося нам розпізнати. Але разом з тим, дерево наше повністю, якщо ми подивимося, якщо забрати от ті всі помилки, дерево наше повністю правильно розпарсилося, і ми маємо валідне дерево, з якого ми потім можемо побудувати нашу необхідну модель і виконати ті чи інші операції, які будуть відповідно мати зміст, незважаючи на те, що у нас є помилки. Перша властивість – це те, що відновлення контексту. Друга властивість – це те, що Antler легко дозволяє нам самим опрацьовувати ті помилки, які виникають в парсері, в лексері, і далі приймати ті чи інші рішення, які вже важливі для нашого контексту, для нашої застосування Antler. В нашому випадку це все дуже просто. Ми зробимо таким чином. Якщо є якісь помилки, якщо вираз не є валідним, ми просто не будемо виконувати його evaluation, для того, щоб не було null pointer exception. І це перша річ. Ну і взагалі немає змісту виконувати evaluation, якщо то є невалідний вираз. Це перша річ. І друга річ, нам би непогано було б забрати ці всі речі, ну і взагалі чому вони виникають. Ці речі виникають з того, що дефолтний, ну взагалі, про обробку помилок. Для обробки помилок, знову ж таки, маємо base error listener, також observer. Ми просто підписуємося на потік помилок. Імплементуємо base error listener, в якому ми можемо отримати всю необхідну інформацію про ті помилки, в яких позиції виникло. Тобто, тут те, що ми бачили, тут line 1, тому що я насправді передаю, для того, щоб спростити код програмки, я кожну стрічку передаю в парсер. Тому тут скрізь line 1. Можна отримати позицію, коли виникла помилка, можна отримати якусь інформацію, яка. Отримати інформацію, що очікував Antler, і відповідно чи перекласти якоюсь іншою мовою, чи видати користувачу більш якийсь reasonable, більш меседж, який має більше значення для користувача. Це все ми можемо зробити от власне в error listener. Для нашого випадку я просто вибрав інший шлях. Якщо є помилки, ми їх просто зарекордили, і в кінці кінців ми перевіряємо, є помилки чи немає помилок. Якщо помилок немає, то ми далі виконуємо власне от той весь код про наданню нашої логіки стейтменту, відбудовуємо стейтмент, і далі в кінці той стейтмент евалюєтиться ліва частина, евалюєтиться права частина, і нам відображається результат всієї тієї операції в вигляді кружечка зеленого чи червоного. То я покажу, що ми вже не маємо тепер ексепшенів. Ну і наразі теж, насправді, то у мене все те, що я хотів розказати по самому Antler. Ще коротенько, тому що вже так багато часу, ще коротенько розповім все ж таки, якесь таке застосування, з чим доводилося зустрічатися. Така реклама. Antler. Наприклад, які застосування є, крім того, що от зробити такий простий парсер для булавої алгебри. Проект, на якому я працюю, ми з допомогою Antler
парсимо конфіги з фаєрволів. Тобто це Cisco фаєрволи, в них мають текстові конфіги, які системні адміністратори там набили руками. З допомогою command line інтерфейсу ці конфіги витягуються з девайса і потім в кінці кінців ентлером парсяться, будується моделька, і далі корисні операції з цією моделькою виконуються. Я знаю, є сусідній проєкт на C-Sharp, тобто вони використовували також Entler, але рантайм вже для C-Sharp, зрозуміло. Вони використовують Entler для своєї кастомної мови, для павука, для веб-павука. Вони збирають, тобто мають якогось свого веб-павука, яким вони збирають апдейти з певних сайтів також нетворкінг девайс. Здається, також фаєрволи це. Таке цікаве застосування. Було застосування в мене написати аналізатор логів для. Ну, аналізатор логів з допомогою Entler. Там просто не так все було просто, тому що то були такі рекурсивні також інстанси, в інстансах щось подібне до JSON-чиків. І то вручну написати то було, як на мене, таки майже нереальна задача. Те все розказав для того, щоб були ви знайомі з Entler, і я сподіваюся, будете використовувати. Якщо якась буде необхідність, можете мене шукати. І шукати, питати. От така річ. Якщо буде якісь питання, буду радий відповісти. А ти ж код зашаріш на блог, да? Так, є презентажка. Є презентажка, я ту презентажку закину на Confluence, там буде в презентації, ну і власне на Confluence також буде лінка на GitHub. То буде той самий проект, тільки там не буде цих тегів, бо тому що це такий демо, тобто це код той самий, тільки тут я розставив трохи тегів, трохи міняв граматику, щоб, ну, лісенер, наприклад, в мене не було імплементації з лісенером, тобто там лісенера не буде. Хоча насправді я зашарю це і той проект. Зможете подивитися і так, і так. Тобто то буде на конференції, там в нашій ком'юніті. Зможете то знайти там. Круто, спасибо. Ребят, есть у кого-то еще вопросы? Ні, немає. Дякую вам. Ну що ж, дякую, що в ці святкові дні ви прийшли послухати мене. І в кінці кінців, насправді, maybe, чи вірніше, may the force